Знову рада вітати вас. Синоптичними новинами на телеканалі «Місто», як завжди, ознайомлює я, Есміра Інцик. За прогнозами українських синоптиків, погода обіцяє бути мало хмарною, але невеликі опади все ж таки трохи дошкулятимуть. Температура повітря коливатиметься загалом у межах від 4 градусів морозу до 8 тепла. Вітер переважно західного напрямку 5-10 метрів за секунду. За ми дізнаємось детальніше про синоптичні зміни у кожному регіоні України. У центрі України хмарність чергуватиметься з прояснями, також можливий сніг. Загальна температура повітря знизиться і коливатиметься від 0 до 3 градусів морозу. Термометри у Вінниці та Кіровограді зафіксують 0-2. У Черкасах протягом дня очікується від 1 до 3 градусів морозу. Переважатиме західний вітер 5-10 метрів за секунду. На півдні очікується малохмарний, погожий день. Опадів метеорологи не прогнозують. Температура повітря коливатиметься загалом у межах від 0 до 8 градусів тепла. Отже, термометри у Запоріжжі покажуть 0-2. У Миколаєві та Херсоні має бути від 2 до 4 вище 0. А в Одесі очікується +3, +5. У Сімферополі в день має бути від 6 до 8 градусів помірного тепла. Переважатиме західний вітер 5-10 метрів за секунду. Східним областям синоптики прогнозують мінливу хмарність, можливий також невеликий сніг. Загальна температура повітря коливатиметься у межах від 0 до 3 градусів морозу. Термометри у Дніпропетровську зафіксують 0-2. У Харкові, Донецьку та Луганську ртутні стовпчики триматимуться позначок 1-3 градуси морозу. Переважатиме західний вітер 5-10 метрів за секунду. Дощі з мокрим снігом і цього дня пройдуть на заході України. Суттєвих прояснень не очікується. Загальна температура повітря коливатиметься від 4 градусів морозу до 4 тепла. Отже, термометри у Львові та Івано-Франківську зафіксують 0 градусів. В Ужгороді вони покажуть +2, +4. У Луцьку та Рівному навпаки очікується від 2 до 4 градусів морозу. У Чернівцях лише 0. У Тернополі та Хмельницькому протягом дня має бути 0-2. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. На півночі України за синоптичними розрахунками передбачається хмарна погода. Скрізь очікуються дощі та дощі зі снігом. Температура повітря загалом коливатиметься від 1 до 7 градусів морозу. Отже, у Києві ртутні стовпчики триматимуться позначок -1, -3. У Житомирі буде від 2 до 4, нижче 0. У Чернігові та Сумах в день очікується мороз 5-7 градусів. Переважатиме західний вітер 5-10 метрів за секунду. В Полтаві у п'ятницю, 15 січня, за прогнозами синоптиків, очікується малохмарний погожий день. Температура повітря по місту знову знизиться і становитиме вночі 8-10 градусів морозу. Вранці буде від 5 до 7 нижче 0. В день термометри покажуть -3, -5, ввечері 6-8 градусів морозу. Відносна вологість повітря у межах 88-93%. Переважатиме західний вітер зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. Інформація надана українським гідрометцентром. Зі старим новим роком поспішаю привітати я і побажати вам добра, щастя і радості. Все, що задумали, нехай здійсниться. Здоров'я вам та достатку у родині, щастя, миру та святкового настрою. В студії була Есміра Інцик. Побачимось неодмінно на телеканалі «Місто».